Я себе відчуваю людиною, яка за рахунок підприємництва може займатися волонтерством. Україна Це взагалі ж- це меблева країна чи ні? Україна меблева країна, це однозначно. І коли ми говоримо Америка, це не є щось таке єдине. Та? Більшість будинків вони побудовані, проситься вислів з гімна і палок. Ну вітаємо в магазині найкращих меблів в світі Блес, які покликані для створення вашого затишку навіть в такі складні часи. Вітаю! Мене звати Сашко Метельський, я починаю серію подкастів, в яких зустрічатимуся з професіоналами меблевого ринку України, професіоналами дизайну, а також іншими людьми, які можуть сміливо та чесно сказати, що ми робимо затишно. І першим моїм гостем сьогодні буде власник компанії Blest, однієї з найбільших в Україні. Це Сергій Савченко. Привіт! Привіт, я Сергій Савченко, я підприємець, волонтер і людина, яка точно знає, як можна зробити затишно. Чудово. А скажи, будь ласка, що ти вкладаєш в це поняття затишок? Що це для тебе? Я думав над тим, я знав, що ти мене це запитаєш, і я думав над тим, яку відповідь тобі надати. Чесно бажано. І я тобі скажу так, що затишок – це те, що можна відчути, і те, що важко пояснити словами. Бо для мене затишок – це коли ти йдеш з чашкою кави, і ти не шукаєш місце, куди тобі притулитися, а ти чітко на автоматі знаєш, де, в якому місці дивану, кімнати тобі присісти, щоб відчути насолоду від кави і затишку навколо. І оскільки я довгий час, так сталося, живу один, то я коли заходжу в кімнату і бачу величезний диван, у якому вже багато років, і те місце, де мені затишно, його видно, тканина трошки зморщена, подушка трошки прим'ята, і я думаю, будь-яка людина, яка зайде, побачить цей диван і скаже, блін, от там точно затишно. Зрозуміло. Вчора ми з тобою вже бачилися, і коли ми домовлялися про це сьогоднішнє інтерв'ю, цей наш подкаст, ти якраз повернувся з фронту. Мабуть, з самого незатишного місця зараз на території України. Проте, колись ти мені говорив, що і навіть на фронті все одно може бути затишно. От розкажи, будь ласка, де ти був, що ти бачив, і чи було там тобі затишно, чи ні? І взагалі, яке це поняття затишок на фронті? Фронт ти прям загнув, ми так далеко не заїжджаємо, я б назвав це прифронтовими територіями. Не знаю, чи на ЛБЗ, лінії бойового зіткнення, взагалі питання затишку існує. Я Савченко Сергій, власник меблевої компанії Blest та засновник благодійного фонду All for Ukraine. Зараз ми формуємо чергову колону з автівок, яка прямо звідси поїде на фронт і буде передана з рук в руки нашим військовим. Крім автівок, ми веземо засоби радіоелектронної боротьби, захист від FPV-дронів, ми веземо аптечки, турнікети і багато всього іншого, що необхідно нашим військовим для того, щоб протистояти російській агресії. У лузі червона калина похилилася. Ця війна показала, що все дуже відносне. І те, що може здаватися абсолютно незатишним тут, в Києві, наприклад, чи там на Західній Україні, в якомусь умовному Краматорську, може бути просто захмарним рівнем затишку. Люди, вони так влаштовані, що якщо тобі постійно буде незатишно, то ти, мабуть, впадеш в депресію і далі зробиш якісь неправильні речі. Як мінімум підеш до психолога чи психіатра. І тому для збереження нормального, достатнього рівня психіки людині просто необхідно створювати цей затишок. Я бачив різні варіанти
як в старій сільській хаті, в якій 20-30 років ніхто не жив, військові облаштовують такий затишок, що не кожна сім'я в звичайному цивільному житті здатна зробити. Цей затишок має, звісно, якісь інші елементи, коли, наприклад, над ліжком дуже гармонійно, рівнесенько розвішані бронежилет, автомат такий, автомат інший, якісь елементи з символікою, там якісь прапори, якісь нагороди. Тобто, що дуже цікаво, що часто військові там, на цих прифронтових територіях, для створення затишку заводять собі якихось домашніх тварин. Цей котик або величезний пес – це такий елемент затишку, який нагадує той затишок, який був колись до війни. Ти вже дуже багато років займаєшся волонтерством, ще з 2014 року. І зараз, коли почалась повномасштабка, ти відновив свою волонтерську діяльність. Розкажи трішки детальніше про свій фонд і про ту команду, яка тобі допомагає. З деякими з цих людей я знайомий, деякі для мене там бували новими. Адже затишок – це також і те коло людей, те оточення, з якими ти робиш великі справи. Сталося так, що коли почалася повномасштабка, я вивіз свою родину в Словаччину. І там мій партнер попросив свого партнера, і той виділив для нашої сім'ї таку дачу, заміський будиночок, в якому теж багато років ніхто не жив. Ну, перебирати не приходилося. І ми туди якби заїхали. І там було дуже незатишно, там було максимально незатишно. Там нічого не працювало, там смерділо, там не було меблів. І оскільки в нас на той момент був магазин Блест в Братиславі, то ввечері того дня завезли зі складу ліжко Блест і 2 дивани. І рівень затишку підвищився. Так? Рівень затишку капітально зріс. Мене набрав мій кум, з яким я познайомився якраз завдяки волонтерству. На той момент, в 2014-му, він був військовим десантником з 95-ї бригади. Коли почалася повномасштабка, його призначили комбатом новоствореного батальйону, виділили йому 400 мобілізованих, автомати, набої і все. І він набирає мене і каже, отут переді мною стоїть задача, як з Житомира перевезти 400 бійців до Макарєва, який на той момент був окупований, без будь-якого службового транспорту. Насправді він і його головний сержант батальйону своїми 2 автівками оці 400 людей перевозили в декілька заходів. Я поїхав на базар, купив 2 пікапи і відвіз їх на кордон, передав іншим волонтерам, вони довезли їх до Житомира. І буквально наступного дня набирає мене комбат. І просто, це не передати словами, він кричить в слухавку, що ти не повіриш. Ми поставили в пікап стугну, виїхали на трасу і підбили рашистський танк. І він мені скидає фото, відео. І мені стало так затишно від цього, що я, знаходячись на відстані, 1500 кілометрів, допомагаю своїми діями підбивати ворожі танки. Це дуже круте відчуття було. І воно мене так зарядило, що я досі не можу зупинитися. А стосовно команди, взагалі волонтери – це таке дуже дивне, фантастичне явище. З 2014 року я бачив дуже багато дуже різних волонтерів з дуже різним рівнем мотивації. І в нашому випадку це не є якась така сувора штатна структура, де все розподілено, де там кожен відповідає за якийсь свій напрямок. Тобто це просто якась команда однодумців. Це, як мені дуже подобається приклад, що собою уявляла Запорізька Січ.
Тобто це люди, які на якийсь період об'єднуються задля якихось спільних цілей. Там все може змінюватись в залежності від ситуації, від потреби, і немає якоїсь там ієрархії, немає якихось прям таких конкретних фіксованих обов'язків. Тобто всі роблять все для того, щоб досягнути якогось потрібного результату. Та так і в нас. І на початку команда була створена з працівників Блесту, тому що перші 2 чи 2,5 місяці ми не працювали, хотіли щось робити, горіли питанням, як допомогти армії. Так сталося, що перші члени команди це були співробітники, але потім це живий організм, якісь люди відпадали, якісь додавалися. І зараз ми така собі маленька Запорізька Січ, може не Запорізька, Україно-Словацька. Так, додалися іноземці, і, в принципі, так ми і працюємо. Ти багатодітний батько, і ти можеш виїжджати за кордон. Ти про щось зарані знав? Чи це було просто натхнення? Я просто дуже люблю дітей, тому що діти – це мій затишок. Я зрозумів. От чому питаю? Стосовно того, що ти можеш виїжджати за кордон і, відповідно, можеш порівнювати затишне життя в Європі. Студіював я також твій Фейсбук і бачив, що ти бував в Сполучених Штатах Америки. І про це ми ще поговоримо. А як ти можеш порівняти оце відчуття абсолютно спокійного, розміреного життя в Європі, в Сполучених Штатах, де для них війна – це дуже щось далеке, і це просто якась стрічка в новинах, в найкращому випадку. І оце відчуття, мабуть, повного незатишку, яке відчувають дуже багато українців зараз всередині безпосередньої країни. А як ти можеш порівняти для себе? І чи відчуваєш ти, що в Україні все одно може бути затишно? Не дивлячись на загрози, не дивлячись на небезпеку перманентно. Перші рази, коли я перетинав кордон з заходу на схід, то просто переступаючи оцю уявну лінію, ти фізично відчуваєш, як із зони абсолютної безпеки ти потрапляєш в зону якоїсь небезпеки. Коли перший раз я зі Словаччини заїжджав в Україну, це було влітку 22-го, то прикордонник, якому я дав паспорт, він тримає мій паспорт і каже: а ти розумієш, що ти звідси ніколи не виїдеш? Мені стало так незатишно біля тієї будки. Він каже, що не роби дурницю, не роби помилку. Йому не вдалося збити мене в моєму намірі. Дуже цікаво, що ти я відчував і зворотнє, коли ти з України виїжджаєш в Європу, в Польщу чи в Словаччину, то так само ти прям відчуваєш, як я в безпеці. Але коли ти робиш це регулярно, то вже на якийсь там раз просто воно звикається, стирається, і ти просто їздиш, робиш те, що тобі треба, і нічого вже не відчуваєш. А стосовно затишно там і незатишно тут, це не є так. Це, насправді, це дуже індивідуально. Ти можеш відчувати себе дуже незатишно десь в чужій хаті, скажімо, набір фізичних матеріальних об'єктів не обов'язково призводить до відчуття затишку. І так само ти можеш відчувати максимальний затишок, сидячи з близькою людиною, військовим, з яким ти знайомий 10 років, і ти дуже давно його не бачив, і ти його побачив в достатньо небезпечних умовах. Але ти сидиш поруч, не треба ніяких слів, і просто відчувається така енергетика, така спорідненість, що тобі максимально затишно. В самих нестандартних, в самих якихось некомфортних і непридатних до затишку умовах. В тебе багато таких людей? Я маю на увазі таких людей, з ким тобі може бути затишно, незалежно від обставин і місця вашого перебування. Вони є. Їх не може бути багато, але вони є. А ти сам себе зараз як більше відчуваєш? Волонтером чи бізнесменом? Я себе відчуваю людиною, яка за рахунок підприємництва може займатися волонтерством.
Тобто, в принципі, всередині в мене немає шизофренії, немає оцього отут я підприємець, а отут я волонтер. Тобто це якось органічно поєднується і синергійно взаємодопомагає. Окей. А розкажи тепер детальніше про свою компанію. Як ти зараз відчуваєш її позиції на українському ринку? І також я знаю про те, що достатньо багато Blest експортує меблів за кордон. Розкажи про те, що зараз відбувається всередині компанії. Компанія намагається виживати і виживати з максимальним результатом з можливих. Це ні для кого не секрет, час дуже складний, проблеми вони постійно змінюються. Відсутність людей замінюється відсутністю достатньої кількості замовлень, це замінюється якимись логістичними проблемами і так далі. Так далі. Ми просто жонглюємо цими проблемами, намагаємось в цих умовах покращувати те, що ми можемо покращити. Наприклад, вирішити проблему з працівниками одномоментно чи дуже легко неможливо. І розуміючи, що отут ми зробили максимум, ми намагаємося робити щось інше, щоб збалансувати. І, відповідно, зараз ми розвиваємо експорт, оновлюємо модельний ряд, працюємо над візуальною складовою, працюємо над новим сайтом. Тобто все, що ми можемо покращити, ми це робимо. Стосовно продажів за кордон, вони суттєво зросли в порівнянні з довоєнними, але ми ще в процесі. Ми працюємо над цим. І от перший наш дилерський магазин в Чикаго – це з цієї історії. От я знаю, що це була твоя дуже давня мрія відкритися в Сполучених Штатах. Я знаю, що ти дуже багато років до цього йшов. І от я тебе вітаю з тим, що ти до цього прийшов. Як там взагалі зараз? Які ти бачиш перспективи в Америці для компанії Blest? В першу чергу Америка – це величезний ринок, але із величезною кількістю гравців. Тобто рівень конкуренції там, мабуть, максимальний з можливих. Покупець, він дуже сильно відрізняється від українського і навіть від європейського. І, відповідно, тільки з урахуванням, кому, за які гроші і що саме там буде потрібно, можна бути успішним на такому ринку, на американському ринку. І ми, в принципі, досі вивчаємо, тому що ми багато років намагалися з різних боків вийти на цей ринок. Ми приймали участь в найбільшій американській меблевій виставці, ми спілкувалися з гравцями меблевого ринку, але тільки нещодавно зробили такий перший серйозний крок і відкрили фізичний офлайн-магазин. Використовуючи той досвід, який ми зараз отримаємо, будемо думати про наші наступні кроки. А от ти скажеш, що американський покупець відрізняється від європейського і від українського. Це зрозуміло. Але буваючи в Сполучених Штатах, чи зрозумів ти для себе, чи відчув ти оцей американський затишок, із чого він складається? Що хоче американський покупець? Це дуже дивна історія. От я бачу, що люди, наприклад, які ніколи не бували в Америці, вони уявляють собі американське життя з американських фільмів. І це помилка. В фільмі тобі показують те, що ти маєш побачити. А коли ти потрапляєш в Америку, Америка, вона дуже різна. Там 50 штатів – це як 50 європейських країн, наприклад. І кожна країна має певні відмінності. Відповідно, Штати теж між собою досить сильно відрізняються. І коли ми говоримо «Америка», це не є щось таке єдине. Це набір різних територій, які заселені схожими, але тим не менш трошки різними людьми. От дуже дивно, що, наприклад, в даунтауні якогось великого міста, не знаю, Нью-Йорк, Х'юстон, Чикаго, ти побачиш дійсно сучасні хмарочоси, там, все скло і бетон. Але люди, які мають середній статок і вище, вони хочуть жити
аутсайд, тобто вони хочуть жити в передмістях. І взагалі абсолютно нормально, що є умовне Чикаго і є купа різних невеличких населених пунктів, там вже між ними немає кордонів, вони просто переходять один в інший, тобто йде така фантастична забудова, де, навіть якщо на Google Maps подивитися, це видно, просто там десятки, сотні тисяч приватних будинків, і люди хочуть жити за містом і працювати в місті. І дуже багато такої забудови, вона дуже стара. Тобто земля обмежена. От якщо дивитися обяви продажі будинків, у них дуже цікавий один додаток, і там прям повна історія по кожному будинку. То більшість будинків, які продаються чи здаються в оренду, це 50, 70, 100 років тому побудоване житло. І відповідно, от коли ти в такий будинок заходиш, то ти це відчуваєш. Ще дуже цікаво, що в них дуже мало будинків, побудованих по нашому принципу. З цегли, з каміння, так досить ретельно і солідно. Тобто більшість будинків, вони побудовані, проситься вислів з гімна і палок, вони просто побудовані елементарно, там якісь дерев'яні стійки, обшиті якоюсь фанерою, там це якось пофарбовано, і от ти всередині цього будинку, по-перше, ти відчуваєш аромати, які цей будинок вібрав в себе за десятки років. Ця деревина, вона з часом трошки викривляється, воно скрипить під ногами, але це нормально, там це затишно, це окей. І дуже цікаво, що такі будинки коштують дуже дорого, тому що попит дуже великий, а пропозиція обмежена. І коли ти на це дивишся, ти розумієш, що, в Україні так би не спрацювало. Зрозуміло. От коли ми говоримо про умовний Blest, про твою компанію, то, наскільки мені відомо, там ж є декілька різних лінійок меблів. Є там середнього рівня і є преміум сегмент. Розкажи детальніше про кожний з них, що на українському ринку популярно, що популярно за кордоном. Так, у нас зараз 4 лінійки. Це Blest, таке серце нашої компанії, це меблі рівня середній плюс. Практика – це спроба погратися в трошки дешевший сегмент. Індивідуал – це великі, комфортні, преміум рівня дивани. І Kids – це меблі для самих маленьких. Насправді, мабуть, попит на меблі з тієї чи іншої колекції залежить не стільки від країни, скільки від конкретного дилера і тієї бізнес-моделі, яку він експлуатує. І якщо, наприклад, наш грузинський дилер, він позиціонується як магазин преміум рівня, то, звісно, він в нас купує більше індивідуал. А якщо ми говоримо про канадського дилера, який взагалі дуже плотно сидить на Китаї і продає досить дешеві меблі, і позиціонує себе як такий дискаунтер, то, звісно, він більше купує практику. Зрозуміло. От, знову ж таки... Вибач, нам насправді все рівно, що в нас купують. Аби купували. Так, головне, щоб купували. Я зрозумів. От студіюючи Фейсбук твоєї компанії, я там в старіших таких дописах бачив, і в принципі це достатньо активно компанією завжди висвітлювали, що у тебе був справжній італійський шеф-дизайнер. Навіть проїжджаючи по Києву, можна зустріти там на деяких твоїх салонах Blest до сих пір написано там «Perfetto Comforto», «Дизайн Італіано». І, відповідно, ти позиціонував компанію як така Італія в Україні. Як зараз ситуація? Наскільки мені відомо, зараз уже ваш шеф-дизайнер італійський не працює. В далекому 10-му чи 11-му році я зрозумів, що Україна з точки розвитку дизайну знаходиться десь на такій початковій стадії і почав шукати, як нам вирішити проблему з дизайном наших меблів. Тоді я знайшов італійську дизайн-студію, і вони прислали нам італійського спеціаліста, який, згідно контракту, розробив нам на той час 10 моделей. Тобто це був італієць, який приїхав на заробітки в Україну? Йому так сподобалось, і нам так сподобалось, що він в нас і залишився. І там з певними перервами він відпрацював нас достатньо довго.
створив дуже багато гарних моделей, диванів, і ліжок, і крісел. І потім він так розійшовся, що вже і працював над дизайнами магазинів. І ну, тут, я думаю, ні для кого не секрет, що Італія – це синонім смаку і дизайну, причому не тільки в меблях, а просто в усьому. А от наскільки це дійсно обґрунтовано? Бо от є такий міф, що італійське воно дорівнює суперякісне, суперкласне. Невже українські меблі поступаються Італії зараз, на твою думку? Україна Це взагалі ж- це меблева країна чи ні? Україна меблева країна, це однозначно. Але, розумієш, коли ми говоримо про дизайн, то уяви собі історію італійського дизайну. Ну, тобто їй сотні, а можливо і тисячі років. Тобто це те, що в них в крові. І я ніколи цього не розумів, але одного разу зайшов в італійський магазин з одягом в Флоренції. І от на свій хлопський розсуд приміряв якісь там штані, сорочку, піджак. І стою, дивлюся в дзеркало, і, ну, в принципі, непогано. Але щось якось от воно, ну, прибігає італійський продавець-консультант, щось починає навколо мене там танцювати, жестикулювати. Каже, почекай, побіг, прибіг з якимось шарфом, показує мені цей шарф, я на цей шарф дивлюся і кажу, ну, ні, щось мені не заходить. Він каже, почекай. І він замотав мене в той шарф і каже, дивись, вуаля. Я дивлюся в дзеркало і такий, вау! І тоді я зрозумів, що ну, немає рівних. Тобто питання не тільки в дизайні, не стільки в дизайні, а от в цьому смаку, в цьому от відчутті стилю і здатності так скомбінувати якісь речі, які окремо виглядають ну, якось, але разом виглядають вау. Це питання не тільки в дизайні, це питання от в лайфстайлі такому. Я тобі скажу, що деякий час дизайнер, цей італієць, він був один, а потім ми йому в команду додавали українських дизайнерів, і от разом в них виходило ну, максимально круто. І я вірю в український дизайн, і він є, і він дуже сильно прогресує. І ця війна дала такий черговий поштовх українському дизайну. Є дуже круті українські дизайнери, одяг та й меблі, та, які відомі на весь світ. Тому ну, перспектива однозначно є. Якщо я не помиляюся, Блесту вже 26 років. Відповідно, для української компанії це дуже солідний вік. І відповідно, мабуть, Блест проходив через багато що за цей період часу. Чи можете пригадати самий крінжовий випадок у Блесті? Це може бути пов'язано як з вашим якимось факапом, так і з клієнтами, з чим завгодно. Таких історій було багато. Якщо щось прикольне, то я пам'ятаю, наприклад, там одні з перших диванів, які ми доставляли клієнтам. На старті я займався всім, і доставкою меблів в тому числі. Ми не могли занести диван звичайним способом в квартиру на другий поверх, то ми залазили на дах нашої вантажівки і заносили диван в кімнату через балкон. Або, наприклад, нас не вистачало грошей на інструменти, і ми перші дивани збирали звичайними викрутками. І це було досить довго, важко, фізично. Тобто ти коли цілий день щось крутиш, то потім ввечері в тебе руки відпадають. Якщо пригадати щось таке цікаве з продажів, я нещодавно згадував історію, коли у нас був дуже крутий диван, називався «Капріз». І він на той момент був ну, просто такий модерновий, не всі навіть його розуміли. І ми його виставляли в такому яскравому, блакитному шкірзаміннику. В нього була така велика хромована нога. І він коштував на той момент 550 гривень. Це був самий дорогий, самий крутий наш диван. Це був 2003 рік. Підходить молодий хлопець і каже, о, такий диван мені потрібен в кабінет. Беру. Я починаю оформлювати якісь замовлення, і він каже, це ж доларів? Я кажу, ні, 550 гривень. Він каже, гривень? Беру 2. Так була ж можливість заробити більше. Ну, ми чесні. Ти точно бізнесмен? Чи все ж таки волонтер? Ну, я український бізнесмен, не циганський. Зрозумів.
без образи до циганів. Але були і такі історії, які заводили в ступор. І одна з них – це за часів Януковича якийсь дуже високого рівня держпосадовець, навіть не так, його дружина прийшла до нас в один з магазинів з донькою, переглянули нашу продукцію, обрали якийсь диван, якусь тканину, але нічого не оформили і поїхали додому. Вдома переговорили з чоловіком, цим дуже крутим посадовцем. Дружина відправила його оформити замовлення. Але він був дуже зайнятий і відправив робити це свого водія. Водій приїхав, щось там замовив, дав якусь передоплату. Додому цим людям приїхав яскраво жовтий диван, при тому, що дружина хотіла бежевий. Зрозуміло, що це був цей поламаний телефон. Та дружина сказала чоловіку одне, чоловік сказав водію інше. Він приїхав десь, може, дуже далекий від цього, ну, замовив що-небудь. Цей посадовець почав погрожувати продавцям, що це їх помилка, і вони мають забрати той жовтий і привезти йому нормальний. Продавці, ось договір, ось все прописано, ось підписи. І тоді він подзвонив мені і почав погрожувати, що якщо ми не поміняємо йому диван, то він закриє нам бізнес. Було страшно, в ті часи було страшно, не знаю, зіграла принциповість. І я наполягав на тому, що це їхня помилка, ми можемо її вирішити, але точно не за наш кошт. Тоді він сказав, окей, готуйтеся, що завтра вас не буде. І він викликав до себе кудись в дуже крутий кабінет власника торгівельного центру, де ми орендували приміщення, і сказав, що його хочуть кинути, його там надурили, привезли не те, що він хотів, і сказав, що торгівельний центр має заплатити йому штраф. І так дуже цікаво, що диван коштував там, не знаю, 20 тисяч гривень. І він захотів штраф там 40. Власник торгівельного центру ці гроші йому заплатив. Потім викликав мене і каже, ви мені зробили таку проблему, я був там в таких високих кабінетах, я заплатив штраф 40. Кажу, слухай, а звідки взялося 40? Він дістає бланк замовлення, каже, що цей посадовець, він просто дістав бланк, взяв ручку, і от всі цифри, які були в бланку замовлення, він їх отак обвів і потім склав докупи. Тобто він взяв вартість дивану, передоплату, доплату і ще щось. Склав, вийшло 40. Власник торгівельного центру, щоб не гратися з вогнем, ці гроші заплатив. Я вже був в такій ситуації, що прийшлося компенсувати йому його втрати. І саме цікаве, що на цьому не закінчилося, що цей посадовець дав наказ податковій нашій, щоб нас закрили, знищили. І мене викликали в податкову і кажуть, що ж ви такого наробили, що є наказ вас знищити. І щоб закрити це питання, прийшлося подарувати диван в податкову. І таким чином ми залишились живими. Це корупція. Це тотальна корупція. Це дуже крута історія, якби не була така сумна. Окей, для того, щоб підняти настрій, яка найбільша перемога Блесту? Ти знаєш, дуже цікаво, що в свій час корупція була скрізь. І коли ми приймали участь в меблевих виставках в Києві, нам завжди дуже хотілося дістати нагороду «Диван року». Але через корупцію цю нагороду діставала одна і та сама компанія двічі на рік. Ми боролися проти цього, просто ти не уявляєш як. І коли через кілька років боротьби ми вигризли, ми зробили неймовірне. Я пересварився з усім керівництвом меблевого ярмарку, і ми вигризли цю нагороду «Диван року». Це була така перемога, що... А тепер бліц. Я задаю питання, ти можеш відповідати коротко, можеш розлого, як захочеш. Отож, купувати меблі в Україні під час війни – це норм чи стрьом? Це стрьом, але норм. Ти ж не будеш сидіти на землі. Що б ти обрав? Велике замовлення на меблі для своєї фабрики чи дуже великий донат у свій фонд? Було б круто, якщо б цей добрий замовник зробив велике замовлення, а потім би задонатив.
Що б ти порадив би молодій сім'ї в однокімнатну квартиру? Придбати диван чи ліжко? Ну, я взагалі цій сім'ї радив би придбати двокімнатну квартиру, а потім диван і ліжко. Але, звісно, якщо в тебе однокімнатна квартира, то нічого краще, ніж розкладний диван, ти не придумаєш. Твоя улюблена модель власних меблів. Я дуже люблю новинки, тому що я відповідаю за цей напрямок, за те, як виглядає наш модельний ряд. І, наприклад, зараз мій лідер – це Веледі. Це одна з останніх моделей, яка така, ну, прям дуже на стилі. Останнє питання. Коли ти опинишся перед своїм клієнтом, що ти йому скажеш? Вітаємо в магазині найкращих меблів в світі Блес, які покликані для створення вашого затишку навіть в такі складні часи. Дякую тобі за цю зустріч і за цю розмову. Дякую тобі. Друзі, що ж, дуже вам дякую, що були з нами. Якщо в якійсь ситуації ви не знатимете, як робити, заспокоюємось, видихаємо і робимо затишно. До зустрічі. До побачення.